принципі, з фотографії. Тобто, ну, я не є фахівцем там по портретам, я, ну, мене дуже багато запитують там, як ти підбирав кольори, як ти цей. Я не підбирав, я просто відчував. Ну, тобто, я не можу сказати, як я це зробив. Я просто це робив. Ну, наприклад, Олексій Ковалюк, він згинув під Одесою в 41-му. Я намагався відтворити саме бій в 41-му, тобто останній його погляд, останній його подих. Для створення якоїсь картини мені потрібна ідея. Якщо в мене ідеї немає, я не можу постільно малювати якісь, ну, тобто, те, що всі малюють зразу. Як до вас приходять ідеї? Дуже спонтанно. От, наприклад, ідея намалювати Ілью на колісниці, з якого прийшли конфетисти. Вона прийшла мені, ну, просто, от я сидів, ми говорили з пані Тетяною, вона каже, треба намалювати картину, там, ну, я щось так-так-так, і, ну, так, оп, і все, каже, а намалює Ілью, а Ілья, це що, це 2 серпня, це день повітряного десанту військ. Тут 17 їх, але це не повна, ну, тобто, їх має бути набагато більше. Тут деякі з них нема, тому що, ну, по-перше, він дуже так поспіху трошки робився, тобто його потрібно доповнити. Ну, там є і прадіди, і мамін брат, ну, тобто є люди, яких я не включив, тому що дуже поспішав. Далі продовжую дізнаватись, зараз працюю над книгою. Ну, це не так, як книга, це так, як, скоріше всього, якийсь літопис родинний, щось в такому плані. Ну, тобто, ну, проект само собою, він не завершився, він продовжується. Я знав, хто ці люди, і, ну, не так багато я знав, звичайно, але я хоч знаю, хто вони, як вони, дуже багато з них воювали, дуже багато не повернулося з війни. Навіть знаю їхні мрії, деякі з них, знаю. Знаю, що всі вони були цілеспрямовані, знаю, що всі вони хотіли, всі вони мали мрії, всі вони їх намагалися втілити в життя. І я також думаю, що в мене все моє заплановане, все ж таки відбудеться. Ну, я працюю над цим. Кажуть, родичів треба знати до 7-го покоління. Скільки поколінь власних родичів ви вивчили? Наразі зараз в мене 5-те коліно, тобто я 5-те коліно. Я дуже жалкую, що я не знаю до 7-го коліна, але я працюю над тим, щоб мої діти і внуки вже, ну, вже вони точно будуть знати до 7-го коліна. Намагаюся свої ідеї швидко втілити в життя. Хочу вкласти себе, свої сили в розвиток та підняття країни з колін. Хочу зробити щось для людей, і щоб мене запам'ятали, щоб мене знали, щоб, ну, щоб зробити все для своєї країни.